Добрий вечір. Події продовжують прямий ефір телеканалу ЮА «Донбас». І про новини регіону на цю мить розповім вам я, Дар'я Ростогуєва-Куценко. Голова Донецької облдержадміністрації Павло Жебрівський попросив президента України про відставку, про що розповів сьогодні своїм підлеглим на апаратній нараді. Інформацію журналістам нашого каналу підтвердила його прес-секретарка Тетяна Ігнатченко. Як було сказано Павлом Івановичем, це було його рішення і це за власним бажанням. Офіційного рішення наразі немає. Сьогодні на апаратній нараді зранку голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський сказав, що у нього в суботу відбулася зустріч з президентом України і він попросив президента про свою відставку. Було сказано, що президент цю відставку прийняв. Згідно закону України про державні місцеві адміністрації чітко виписаний алгоритм, як це проходить процес призначення та процес звільнення голів обласних державних адміністрацій. Кабінет міністрів України розглядає подання на зняття безпосередньої особи з посади голови обласної державної адміністрації. І подає це подання президентові України, який своїм відповідним указом знімає голову обласної адміністрації. Що стосується пана Павла Жебрівського, сценарій буде аналогічний. Тобто я сподіваюся, що в найближчу середу на засіданні уряду буде розглянута його заява на зняття з себе повноважень. Нагадаю, Павло Жебрівський очолював Донецьку облдержадміністрацію 3 роки. До того працював у Генпрокуратурі, служив добровольцем у розвідувальному батальйоні Збройних сил України. Журналісти ЮА «Донбас» телефонували Жебрівському, слухавку той не бере. Про вірогідні причини, чому він вирішив піти з посади, кажуть політологи. Найбільше за це просто бажання його, про що він неодноразово казав, і все ж таки йти в велику політику, він хоче балотуватися в президенти. І в нього є досить великі політичні амбіції. І я думаю, що він вирішив прийняти рішення заздалегідь, щоб просто-напросто за цей проміжок літа, який залишився, він зміг підготуватися, набрати команду і десь з осені вже почати вести безпосередньо передвиборчу кампанію себе як кандидата в президенти України. Я не бачу об'єктивних причин, які могли б спонукати його до відставки, тому що, в принципі, до нього претензії як по роботі в якості голови військово-цивільної адміністрації не було, ані публічних з боку президента, ані не публічних, які б говорили, що його роботою не задоволені. Я не думаю, що це особливі наслідки буду мати для Донецької області, тому що згідно з новим законом про реінтеграцію Донбасу, фактично всі керівники військово-цивільних адміністрацій підпорядковані фактично військовому командуванню, яке підпорядковане відповідно до Києва. У Маріуполі затримали чоловіка, який у неділю ввечері з травматичної зброї поблизу дитячого майданчика зчинив стрілянину. Було поранено 30-річного Олексія, а той з собою від куль закривав дитину. Підозрюваному загрожує до 8 років за ґратами. В одному із дитячих площадок стався конфлікт між двома місцевими жителями. Внаслідок чого один з чоловіків отримав поранений з травматичного пістолету. Чоловіка затримали і за даними фактами, що до нього встановлено кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Чоловік був у стані алкогольного сп'яніння, і в ході чого він вистрілив. Усі подробиці події у випуску о 21-й годині. У Приморському районі Маріуполя вихідними відкрили пляж для людей з інвалідністю. Він в місті такий один. Які умови створення? Дізнавалася Інна Леванська. Двічі на тиждень на цей пляж автобусами привозять людей з інвалідністю. Ольга приїхала з матір'ю. Вода не дуже, щоб хоч чуть-чуть нормально. Олександр на пляжі для людей з інвалідністю вперше. Він ні разу за всі ці роки не був тут, тому що йому дуже тяжко, ноги ви самі бачили, які він, комплекція теж яка, йому не вибратися. А це добре, що автобус. Ну, от його підвезли до автобуса, посадили і все привезли. На цьому пляжі пофарбували тапчани з навісом, роздягальню, альтанку, замінили поручень для спуску у воду людей на візках та відремонтували туалет. Із-за того, що підмивало все время море, от так пісок зыбкий, часть конструкції немножечко стала уходити в пісок і підгнівати.
Мы были вынуждены срезать полностью эту конструкцию. Мы ее подняли, на целый шлакоблок выставили, забетонировали капитально, основательно. За купанням людей з інвалідністю спостерігають працівники Маріупольської рятувальної аварійно-водолазної служби. Хто просить, того заносимо воду. Так же саме з води виводимо, садимо в коляску, там, некоторих на коляски свозимо воду. Для них спеціально огорожена зона купання. У нас катер на воді все время постійно патрулюють, наблюдають. Цей пляж щодня відвідує понад 100 людей. Він у Маріуполі один, який пристосований для людей з інвалідністю. Інна Леванська, Олександр Сушко, «Події». Чи сприятиме купанню у водоймах погода завтра, в прогнозі синоптиків Донбасу? Вівторок, 12 червня, на Луганщині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний, 5-10 метрів за секунду, вночі плюс 5, денна температура до 28 тепла. У Сєвєродонецьку так само без опадів, 7 тепла вночі та до 27 в день. У Луганську опадів не передбачається, температура вночі плюс 7, в день повітря прогріється до плюс 27 градусів. На Донеччині, за прогнозами метеорологів, мінлива хмарність без опадів, вітер змінного напрямку 3-8 метрів за секунду, нічна температура становитиме плюс 12, денна не більша за 27 градусів тепла. У Краматорську опадів так само не очікується, вночі 7 тепла, в день потепліше до 25. У Маріуполі синоптики опадів не передбачають, на термометрі вночі плюс 15 градусів, день потепліше до 27. Без опадів й у Донецьку. Температура повітря вночі плюс 10 градусів, день на термометрі плюс 25. І на цьому мить у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Підсумки дня підіб'ємо, як завжди, о 21-й. Дочекайтеся події на телеканалі UA Донбас. Миру всім нам!